17 година в столиці України, і на п'ятому продовжується час новин. Нічна атака шахедів. Окупанти вдарили по житловому масиву Одеси. Пожежі та евакуація з багатоквартирних будинків. Є поранені. Понівечене майно. Більше деталей дивимося в сюжеті. Через чергову повітряну атаку росіян ніч для одеситів пройшла без сну. Після першого взриву ми вибігли і почали прятатися. Вибіжили, і зараз нічого не знаю. Жилой дом, не жилой. Горіт квартира или не горіт. Ворог націлив дрони камікадзе на житлові квартали. Уламками кількох збитих дронів та вибуховою хвилею пошкоджено багатоквартирні будинки, крамниці та приватні автомобілі. Горіло вже вход. Ми з Дімою схватили вещи, які були, я ще на вулиці сапоги одягала, куртку, все, вискочили і стояли. Смотрели, как пойдешь в убежище. Убежище – это аж туда идти надо, Господи. Потом прилетело третье, мы уже за домом стояли, все там склонились, чтобы на нас не полетело. Но, слава Богу, не долетело до нас, где-то на другом месте упало. Діти в шоці, особливо старший син, дуже сильно перелякався, кричав: «Тато, нікуди не йди. Тато, будь ласка, я тебе прошу, нікуди не йди». Я ще таким перепуганим не бачила своїх дітей за два роки майже війни. Артем розповідає, йому неймовірно пощастило, дивом залишився живий. А от моя квартира, другий етаж, балкон. Непосредственно в нее дрон залетел. Вночі рятувальники евакуювали з осель понад 130 людей. Є поранені. В кількох місцях сталися займання. Горіли квартири й автівки мирних жителів міста. Наразі пожежі ліквідовані. Чоловіки рятували, газ тут свищало і там попало туди, там щось з водою, там чи теплопункт у нас, чи що, я не розумію там. Тим часом одесити кажуть, у районі, який потрапив під удар окупантів, розташовуються лише цивільні об'єкти. Ви бачите, що взагалі немає поруч ніяких якихось військових об'єктів, цивільні люди перебувають, і що говорить про те, що ворог і надалі продовжує саме тероризувати цивільне населення. Наслідок пошкодження тепломережі без опалення наразі перебуває 58 будинків. Міська влада каже, що всі необхідні роботи будуть виконані протягом доби. Лариса Суровська, Одеса, 5 канал. Триває ліквідація наслідків ворожого обстрілу у Харкові. Через нічну повітряну атаку постраждали 17 мирних жителів міста. Двоє людей перебувають у тяжкому стані. У місті також пошкоджені понад два десятки будинків та вибиті більше як пів тисячі вікон. Докладніше у сюжеті. Олександр і Лариса йдуть шукати речі у пошкодженому будинку. Вночі вони відчули на собі силу обох ударів. У вас в руках тільки одна сумочка, всі речі там? Так і все там. Нас накрило потолком, стекла посипались, дим. Я кричу: «Саша, укривайся, зараз буде другий». Другий прогремів ще сильніше. Почали вилазити з-під потолка. Його сильно накрило, мені кликнуло. Як-то вилізли. Двох ударів росіяни завдали по історичному центру Харкова. Одна з ракет влучила в триповерхову будівлю медзакладу. Минулося без жертв тільки тому, що він не працював та стояв порожнім. Друге влучання припало на проїзну частину поруч. Це пошкодило каналізацію. Серед двох десятків пошкоджених будівель – 19 житлові. Із квартир евакуювали 30 людей. Вікторія серед них. Розгублена, зранку зібрала дитячі іграшки, щоб відвести їх уже евакуйованим із дому дітям. Я вчора була вдома з двома маленькими дітьми. У мене 8 місяців і 2,8. Да. Слава Богу, діти живі. Це найголовніше. У мене таке вибите вікно, слава Богу, а жити буду я поки у мами. Діти, звісно, дуже спугались, плакали. Ну, звісно, дитина постарше взагалі був в шокі. Якщо б не дай Бог попала б в дом, я б не знаю, що би було. У медзакладах Харкова досі продовжують лікування поранені попередніми обстрілами. Нічний удар відправив туди ще 10. Найстарші із постраждалих – 90 років. Жінки 36 і 43 років – тяжкі. Є інформація про 17 поранених. Це всі цивільні люди. З місця подій було евакуйовано 30 людей. На сьогодні відомо про те, що двоє людей перебувають в тяжкому стані. Ще двом чи трьом людям медична допомога була надана
на місці події. Мешканцям пошкодженого житла запропонували відселення. Наслідки від обстрілу комунальні служби усуватимуть протягом наступних днів. Передусім розберуть розбиту будівлю. Експерти мають оцінити, наскільки її стан аварійний. Роботи з відновлення пошкодженої каналізації планують завершити протягом доби. Анна Черненко, Харків, п'ятий канал. Одна людина загинула, ще двоє дітей зазнали поранень. Окупанти вдарили коригованими авіаційними бомбами по селу Малий Бурлук Куп'янського району. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синігубов, били по адміністративній будівлі. Пошкоджені будинок культури та житлові будинки. Через удар загинула 61-річна жінка. Дівчинка 14 років, нині в лікарні з осколковими пораненнями. 10-річному хлопчику внаслідок отриманої травми ампутували кінцівку. Нанесено ворогом керованою авіабомбою удар по населеному пункту Малий, тобто Бурлук. Це не самісіньке, скажімо так, прикордоння, це ближче до середини, тобто там Куп'янського району знаходиться населений пункт, тобто на відстані, і тим не менше туди там прилетів цей снаряд. Абсолютно цивільна інфраструктура, там будівля сільради, так би мовити. Там постраждало двоє дітей. Маленький хлопчик отримав ампутацію, часткову ампутацію кінцівки, тобто черговий терор і злочин проти нашого там українського народу. Загарбники атакували дроном Нікопольський район на Дніпропетровщині. Травмовані двоє людей, серед них дитина. За даними Дніпропетровської обласної прокуратури, ворожий безпілотник пошкодив автівку. На момент удару двоє постраждалих були всередині автомобіля. Через черговий російський обстріл загинув чоловік. Московити знову обстріляли Дніпровський район Херсона. Про це повідомив голова обласної адміністрації Олександр Прокудін. Також поранення зазнала й жінка. Потерпілу доставили до лікарні з вибуховою травмою. Попередньо армійці РФ її обстріляли Берислав на Херсонщині. Поранені ще троє людей. Поцілили в гараж. Загинув цивільний. Минулої доби через ворожі атаки на Херсонщину поранені троє людей. Загарбники запустили по області безпілотники, вгатили з артилерії та реактивних систем залпового вогню. Уночі противник вдарив по помешканню в Михайлівці. Як повідомляє військова адміністрація, по Милівській громаді московити випустили керовані авіабомби, пошкодили медпункт, церкву і 5 домівок. Одна із них зруйнована вщент. Бронетранспортер «Макс Про» вже врятував не одне життя українських військових. Він навіть витримав постріл із танку. Американський броньовик з'явився в Збройних силах влітку 22-го року. Його перевага – це корпус із V-подібним дном, який надійно захищає екіпаж від мін та уламків. На зброї броньовика стоїть кулемет. За словами самих бійців, ця машина не раз рятувала їм життя, зокрема, коли підірвалася одразу на двох мінах. Більше про американський бронетранспортер дивіться в сюжеті наших колег із «Армія ТВ». Це чудовий американський бронєвісьок «Макс Про» моєї рідної 68-ї бригади. Зазвичай я їздив ззаду в капсулі і молився, щоб вони не запурили. Але насправді броня цієї машини вона вражає, тому що вона витримує пряме попадання «Птура». Навіть було один раз, що вона витримала пряме попадання танка. Машина далі нікуди не поїхала, але пацани всередині були всі живі. Їздили на штурм Павлівку, тоді ми цей попали під обстріл і нас підбили. Даже електричний дріт впав, високовольтний, на Москву, і ми тоді почали вискакувати, тікати з неї, бо тому що далі вже не було куди їхати на ній. Машина була ціла в осколках, звичайно, падали рядом. Це прямого попадання не було, але нормально витримало, осколки, все посічено, витримало нормально, дуже файно показало себе.
машина має протимінний захист, тобто це МРАП. Дно йде конусом, і коли Макс-Про наїжджає на протитанкову, наприклад, міну, там якусь ТМ-ку, то колеса відлітають, машина підривається, але в капсулі всі цілі. Пацани навіть казали, що коли от були такі підриви, то просто трошки підкидує, але всі живі і навіть не контужені. Знімаємо запобіжника одною рукою, так. Натискаєте і натискаєте на спусковий гачок. Нижче, нижче трошки. Чуть-чуть нижче. О, є точне попадання. Супер. Молодший лейтенант Назаренко стрільбу закінчив. Враження чудові. Дякую. Нема за що. Як вам ця машина вже? Машина дуже скоросна. Навіть по грязівці недавно їздили, такі болота проїжджали, що їздили на евакуацію 300-200-х забирати, підвозити їхні состави. І таке було, що їду, по мені хлопці розказують, я вже не чув, що з танка, з радіус мінометки. Я встигав уйти від них. Слава Богу, що екіпаж цілий. Було і догнали ланцетом, але в машині броня витримала. І воно поїхало далі? Ну. Українцям на тимчасово окупованих територіях щодень скрутніше. Ворог готується до псевдовиборів і посилює примусову паспортизацію. Проте із завданнями Кремля загарбники не здатні впоратися. Українці не тільки відмовляються від російських паспортів, а й допомагають Збройним силам знищувати ворожі цілі. Про ситуацію на тимчасово окупованих територіях говорили на прес-конференції медіа-центру. Сили безпеки та оборони розповіли про те, як московити переслідують громадян України та полюють на членів підпілля. Представник Центру національного спротиву розповів, до яких методів боротьби з українськими патріотами вдаються московити. Цих виборів не існує, і вони навіть імітують те, чого не існує. Тому що сам факт виборів Росії, ну це вже якийсь жарт. Окупанти зрозуміли, що базові методи пошуку підпілля не працюють. З літа минулого року окупанти запустили так звані мобільні блокпости, які, власне, складаються з двох автомобілів, які пересуваються містами і можуть стати в будь-якому місті і облаштувати тимчасовий пункт. Якихось правил проходження цієї перевірки не існує. Людина просто, якщо не сподобалася, або якось так не сказала, чи навіть сама наявність українського паспорту і відмова від отримання російського паспорту для російських спецслужб вже є можливістю відправити людину на підозру. А завдали збитків державі на майже мільярд гривень. ДБР повідомило підозру членам злочинної організації під керівництвом львівського бізнесмена. Ім'я підозрюваного бюро не повідомляє, проте українські видання пишуть, що йдеться про Ігоря Гринкевича. Підприємець створив злочинну організацію, щоб заволодіти бюджетними грошима. Схема полягала у закупівлі неякісного одягу та білизни для Збройних сил. Для виконання замовлень він долучав підконтрольні підприємства. Слідство встановило, що ці компанії раніше займалися будівництвом і не мають належних умов для виготовлення та зберігання речового майна. Зокрема, компанії львівського бізнесмена уклали 23 договори на постачання Міністерству оборони одягу на понад 1,5 мільярда гривень. Згідно із проведеними експертизами, державі завдано шкоди на понад 934 мільйони гривень. Про підозру повідомили 5 членам організації. Їх затримали. Обирають запобіжний захід. Підозрюваних можуть ув'язнити на 12 років. Нагадаю, що 29 грудня 2023 року працівники ДБР затримали Гринкевича під час спроби дати хабаря одному з керівників головного слідчого управління ДБР. Історія про наркотики чи про повернення до часів Януковича. Засновник проєкту розслідувань Денис Бігус заявляє про системне і тривале стеження та переслідування для дискредитації роботи команди. Це реакція на відео, яке напередодні злили в мережу. На ньому співробітники Бігус.Інфо, які нібито вживають наркотики. Йдеться про операторів, водіїв та самовницю проєкту. Сама редакція засудила вживання заборонених речовин. Утім, тепер хоче з'ясувати, хто ж поставив прослушку на членів редакції та ще й
зафільмував їх прихованою камерою. Відповіді на ці запитання хочуть знати і в парламентському комітеті із питань свободи слова. Там скерували до Служби безпеки відповідний запит. Ганна Рибалка з деталями. Професійна прослушка, приховані камери. З такими атрибутами святкували Новий рік члени редакції проєкту розслідувань «Віхус.Інфо». Щоправда, самі про це ще не знали. Алло. Да. Привіт, бачу. Слухай, ти вже виїжджав? Ну, виїхав, да. А, блін, не встиг. Ну, ладно. А що? Та я думав, хотів тебе попросити, якщо в тебе є трохи, щоб мені це взяв. Бо... Кого взяв? На кадрах, знятих прихованою камерою, кілька людей на відпочинку в дерев'яному будиночку. Засновник проєкту Денис Бігус відреагував на це відео. Підтвердив, на кадрах справді співробітники редакції. Але не журналісти, а оператори-водії, відповідальний з питань безпеки та СММниця. Їх, за словами Бігуса, в команді вже не буде. Декілька персонажів. Дякувати Богу, не з журналістів, оператори. Притягли трави і якоїсь ще х**. Друге, за оці кришталики. Всі причетні отримують п**дов і кадрові чистки. І за сам факт вживання окремо, і за те, що... Як би це сформулювати? Ну загалом, по всіх пунктах, ну довбоби же. Журналіст засудив вживання заборонених речовин, назвав це зашкваром і зазначив, що за нього має бути відповідальність. Але, каже, набагато більший зашквар – переслідування розслідувачів. У «Бігус.Інфо» заявили, за членами їхньої команди стежили близько року. Та частина, в якій прослушка телефонів, рвано змонтована з декількох епізодів, між якими місяці. Тобто маємо підстави стверджувати, що вже тривалий період за членами команди тупо слідкують. Вперто, системно і дорого. Стеження за розслідувачами засудили низка медійників та організацій. Цілеспрямоване полювання на медіа, стеження, запис прихованого відео – неприпустимі в демократичній країні. І мені дуже шкода спостерігати приклади, які нагадують часи Януковича. Журналісти і громадянське суспільство – контролери влади. Дякуйте за розслідування. Сприймайте як підказку і дійте в інтересах країни. Ні, вони ставлять прослушки, стежать, наганяють ботів і залякують приходами до родичів тих, хто їх викриває. Втім, нагадаю владі, що жодне переслідування з боку влади журналістів не закінчувалося виграшем влади. Ніколи, ніде. Журналістка «Цензорнет» Марина Данилюк-Ярмолаєва пригадала, що у Бігусів чимало ворогів у владних кабінетах. Останні розслідування стосувалися, наприклад, заступника голови Нацполу Дмитра Тишлека, члени родини якого мають російські паспорти, а деякі ще підтримують Росію. Прорадників Андрія Єрмака, які служили ще Януковичу. Утім, попри люстрацію, потрапили у високі крісла. Про бізнес-партнера голови Офісу президента та кінопродюсера Артема Колюбаєва, який раптом почав виробляти безпілотники, що їх купує армія дронів. А також про заступника керівника Офісу президента Ростислава Шурму, бізнес-брата якого отримував кошти за енергію з окупованих територій. Останній матеріал був про те, що компанія, що належить слузі нардепу Олександру Маріковському, пише звіти для Офісу президента та Кабміну з оглядами про згадки влади у медіа. На підставі якого закону та кримінального провадження велися записи водіїв та операторів проєкту «Бігус.Інфо»? Якщо це державні органи, то хотілося б дізнатися, чому у військовий час значні кошти витрачаються на переслідування технічних працівників медіа. Наші податки на наружку за якимись водіями? Це у нас Банкова так дослухається до настійливих рекомендацій західних партнерів, що свобода слова є важливим критерієм для вступу України до Євросоюзу? Які наступні викриття журналістів нас чекають? Що хтось п'є горілку на корпоративі? Чи знайомиться в Тіндер для одноразових побачень. Фактчекерка Альона Романюк з'ясувала, ютуб-канал «Народна правда», який опублікував відео зі співробітниками «Бігус.Інфо», може бути звичайним заливним бачком. Останні два роки свіжих відео на ютуб-каналі не було. Увагу Романюк привернула головна редакторка так званого видання Марія Швецова. За словами Романюк, персона керівниці вигадана, а фото згенероване штучним інтелектом. Єдина Марія Швецова, про яку знає Google, це героїня російського лайнового серіалу. Як з'ясувала Романюк, інші члени редакції «Народної правди» також можуть бути вигадані, зазначені неіснуючі видання, в яких вони буцімто раніше працювали, та примітивні помилки в закладах, де нібито навчалися. Там був вказаний
Кармазіна, який насправді Каразіна. Багато помилок в назвах навчальних закладів або навіть неіснуючі навчальні заклади вказує на те, що текст створено, ймовірніше за все, за допомогою штучного інтелекту. Перед атакою на Бігус.Інфо журналіст Юрій Ніколов заявив про спробу невідомих залякати його. 14 січня кілька осіб намагалися потрапити до його квартири. Самого журналіста вдома не було. Наполохали літню матір та сусідів. А на дверях залишили наліпки з написами «Ухилянт – зрадник». Після інциденту допис про це опублікував російськомовний телеграм-канал «Карточний офіс», який пов'язують із людьми, близькими до Офісу президента. Там писали, нібито це військові приїхали, щоб передати журналісту повістку. Цей допис поширили ще два сумнівні анонімні пабліки – «Вертикаль» та «Джокер». Ба більше, один із телеграм-каналів пов'язав напад на оселю Ніколова з ось цими його словами. Я до речі, вас слухав, і я чітко зрозумів, що Зеленський – реальний ухилянт. От всі історії Верховного Головнокомандуючого реально ухилився від своїх обов'язків очолювати країну, яка воює. Один негатив скинув туди, економічний негатив на Кабмінський йде, постійно замість нього хтось має вирішувати, як повідомити людям погані новини. Наприклад, що ми ж не знали, а треба воювати, а я ж не хотів. І от Зеленський, а чим він відрізняється у цьому плані від ухилянта? Кампанією тиску назвали останні випадки агресії щодо журналістів в організації «Медіарух». Її оприлюднило видання «Детектор медіа». Журналісти та медіа, учасники «Медіаруху» закликають президента Володимира Зеленського рішуче засудити кампанію тиску на незалежних журналістів і розслідувачів та взяти під власний контроль розслідування злочинів проти медійників. Анонімні телеграм-канали, які публічно декларують, що працюють на владу і постійно її захищають, та сайти-сміттярки вже системно переслідують незалежні медіа та журналістів-розслідувачів, влаштовуючи їм провокації в реальному житті. Невідомі агресори намагаються виставити українських журналістів ворогами народу, російськими агентами, особами, що мають наркозалежність, та дискредитувати їхню професійну роботу. У середу в день на прослуховування журналістів відреагувала Служба безпеки України. Там відкрили кримінальне провадження за статтею «Незаконні придбання, збут або використання спецзасобів отримання інформації». Показово, що на Банковій не раз демонстрували прихильність до анонімних телеграм-каналів. На непублічну зустріч раніше їх збирав радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. А під час останньої прес-конференції Володимира Зеленського до зали акредитували телеграм-канал «Труха». В той час, як деякі топові видання такого привілею не отримали. Медіакритики не раз вказували владі на неприпустимість загравати з ноунейм-сміттярками і прирівнювати їх до зареєстрованих ЗМІ. Тим часом редакція «Бігус.Інфо» заявила, планують написати заяву до правоохоронців та паралельно самостійно розслідувати, хто ж їх прослуховував. Ганна Рибалка, «П'ятий канал». Багатотисячні протести спалахнули у Башкортостані. Люди вимагають звільнити з-під варти місцевого активіста Фаїля Алсинова. Торік він закликав місцевих жителів не їхати на війну в Україну. Однак до 4 років колонії чоловіка засудили буцімто за розпалювання міжнаціональної ненависті. Попри 20-градусний мороз, башкортостанці прийшли під будівлю суду в місті Баймак. Силовики перекрили дорогу і не пропускали автомобілі. В місті глушать інтернет. Після оголошення вироку протестувальники відтіснили на кілька метрів бійців ОМОНу зі щитами, а після чого почалися затримання. Демонстранти кидали фемонівців сніжки і шапки, ті відповідали кійками і сльозогінним газом. Чоловіки погрожують перевернути автобус, який вестиме засудженого активіста, щоб він не потрапив за грати. Протестувальники також вимагають відставки голови Башкортостану. Тим часом у мережі шириться відео, на якому жителі Башкортостану закликають скласти зброю в Україні, повернутися додому. Ну і за останніми повідомленнями засудженого активіста таки російські ОМОНівці вивезли від зали суду в автобусі.
Горить, палає на Росії. Рух опору на території країни-агресорки набирає обертів. За даними Головного управління розвідки України, невідомі знову спалили на залізниці декілька релейних шаф. Палали також інші логістичні об'єкти росіян. Спекотно було поблизу Саратова, Ярославля, Дзержинська та Нижньогородської області. Тепер рух на цих залізничних ділянках центральної частини Московії паралізований. Ну і це останнє повідомлення нашого випуску. Залишайтеся з п'ятим. За кілька хвилин повертаємося до наших розмовних студій. Далі гостем нашого етеру буде Марія Іонова, народна депутатка Європейської солідарності. Поговоримо про ситуацію в парламенті. Ну і, власне, проаналізуємо, що ж відбувається на медійному ринку, так би мовити, ця справа з Бігусами. Чим вона взагалі може закінчитися?